Олександр Блестів, він же Блистів чи то Блест, знаний як Гайдамака, борець за державність Карпатської України, її завзятий захисник та герой. За свою громадську позицію молодий хуський хлопець поплатився життям. Пластун, член ОУН, зокрема, очолював її міську організацію, поручник Карпатської Січі, а саме комендант сотні хуського коша. Служив в особистій охороні президента Карпатської України Августина Волошина. У ранзі поручника взяв участь у боях Карпатської Січі проти чеських та угорських окупантів, а відзначився у бою на Красному полі. Після угорської окупації Блест переховується в Хусті, однак його знаходять та ув'язнюють. У тюрмі піддають тортурам та засуджують до розстрілу. Похований він на сільському цвинтарі у Стеблівці, неподалік якого встановлено йому й пам'ятну стелу. Нині ж захиснику, засудженому та покараному у ранньому 23-річному віці, присвятили ще одну пам'ятку. Меморіальну дошку Олександру Блесту встановили на будівлі, в якій він свого часу навчався і де Сойм проголосив незалежність Карпатської України. Тож тодішня Хуська гімназія, нині спеціалізована школа, що носить ім'я президента Августина Волошина, стала символічним місцем тих подій. А її учень Олександр – яскравий приклад для наслідувань. Вже далеко не одного покоління. У цьому переконаний ще один випускник даного навчального закладу Михайло Рівіс. Не можемо не згадувати такі от яскраві особистості, як був безпосередньо. Середньо пан Олександр. Він показав своїм прикладом, що Україну можна любити і за ідею вільної України можна віддати своє життя. І людина, молода людина, свідомо йде, незважаючи на катування, на тортури, йде на те, що вона приймає смерть від катів і пише в своїй камері кров'ю, тому що не мав ні олівця, не мав нічого, йому з нього все відібрали, пише, що я йду на смерть, тому що я люблю Україну. Урочисте відкриття дошки відбулося за участі керівників краю, депутатів різних рівнів та громадськості. І присвячене воно 80-річчю Карпатській Україні. Це вже 80-та річниця величі і трагедії Карпатської України, молоді пластуни, які поруч з нами, які пам'ятають про ті буремні роки і продовжують хороші традиції. Це не може не радувати, бо це говорить про те, що Україна буде сильною, могутньою і державою, якою будуть пишатися ці молоді люди і наші діти і внуки. Автором пам'ятного барельєфу є родич Блестєва, відомий скульптор Закарпаття, який нам зізнався, що ідея у його голові народилася ще в 70-х роках. 78. Я задумав, але я приватно хотів встановити, але то був Радянський Союз. Я виліпив тоді невеличку меморіальну дошку, щоб встановити. Була вулиця Щорса, там була дідівська хата. Ну, мені покрутили так. Біля цього, що вода, що ти робиш? Будеш мати неприємності. Пройшло багато років і це дає знову. І тільки сьогодні, завдяки зусиллям багатьох ідейників, задумане вдалося реалізувати. Над своїм творінням Богдан Корж працював за 2 місяці. Каже, більше часу зайняла паперова тяганина. Щодо фінансування ідейного витвору – кошти обласної казни. Такий посил у майбутнє від нашого покоління, у майбутнє покоління, адже фактично це є одним із елементів патріотичного виховання молоді.